пустельник Арсеній зачинав молитву Словом Боже. І в тому слові знайшов стільки корму для душі, що словами далі не пішов. Щойно схід сонця пробудив його з цього молитвеного сну. Щасливий вже той, що за Христом і разом із ним те слово життям повторить. Щасливий, хто від Христа перейме те одне слово.